Сум, сльози, квіти та похилені голови – так прощалося Мукачево з полеглим захисником Юрієм Глушком. 40-річний мукачевець був солдатом військової частини А-49-37. Мужньо та віддано захищав країну від ворога. Але сьогоднішній день ми зібралися у цей храм, щоб провести останній путь новоприставленого брата нашого, воїна Юрія, який теж являється цим частичкою цієї церкви Христової, його душа отійшла в вічність. Глушко Юрій Іванович народився 2 травня 1983 року. 25 січня 2024 року під час виконання бойового завдання чоловік віддав власне життя у боротьбі з окупантами. Сумуємо за тим, що немає серед нас такої важливої людини, воїна, який захищав терени нашої держави, тому що, на жаль, на даний момент ми констатуємо вже довгий час цей історичний факт, що Російська Федерація втерлася в кордони нашої держави України. У храмі святого архістратига Михаїла відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм. Присутні молилися за упокій душі загиблого військовослужбовця. Яку велике значення має оцей героїчний подвиг наших воїнів? Господь сказав такі прекрасні слова, що немає любові більше, як хтось положить душу свою за своїх друзів, за своїх близьких. Так, воїни наші, сьогодні, знаючи, на що йдуть, в яке пекло йдуть, але йдуть захищати нас, щоб у нас через якийсь час з надією сталося те мирне життя. Найрідніші люди запам'ятають Юрія Глушка мужнім, сміливим та хоробрим. Україна щодня втрачає кращих синів і дочок. Щирі співчуття рідним полеглого захисника. Вічна слава герою!